У царя трояна цапині вуха. Жив колись на світі один цар на ім'я троян, і були в того царя цапині вуха, Щоразу, коли йому треба було поголитися. Кликали нового цирульника, бо жоден із тих, хто приходив голити царя раніше, живий назад уже не повертався. Прийде до нього цирульник, поголить його, а цар і питає, що він у нього бачив. І коли цирульник відповість Цапині вуха, цар тут же таки стинає йому голову. Настала черга йти старому майстрові голярської справи. Але він прикинувся хворим і замість себе послав свого помічника молодого ще парубка. З'явився той до царя. А цар і питає Чому не прийшов майстер? Парубок відповів, що майстер захворів. Тоді цар сів. І наказав парубкові поголити його. Голячи царя, парубок, ясна річ, помітив, що в нього цапині вуха. Але коли цар запитав, що він у нього бачив, той відповів, що нічого. Цареві це сподобалося. Він дав парубкові дванадцять дукатів. І звелів, щоб відтепер приходив голити його тільки він. Коли парубок повернувся додому, майстер неабияк здивувався, що той лишився живий і здоровий і запитав, чи поголив він царя. «А вже ж поголив, відповів той. Показав дукати і сказав що цар звелів відтепер тільки йому приходити голити його, але про те, що в царя цапині вуха, не прохопився і словом. Та врешті-решт ця таємниця почала гнітити парубка. Вона так мучила його і не давала спокою, що він почав в'янути і чахнути на очах. Побачив це майстер і став допитуватися, що його так сушить. Парубок довго відмовчувався, та потім все-таки признався майстрові, що має у своєму серці таємницю, але нікому не сміє її відкрити. От якби я міг її комусь довірити, мені зразу полегшало б, додав він. Та майстер запропонував йому довір її мені, я нікому про це не скажу. А якщо побоїшся довірити мені, то довірся священникові. А не хочеш довіряти священникові, то піди в поле, викопай яму, опусти в неї голову і тричі крикни землі те, що боїшся сказати всім іншим. Потім яму загорни. Остання порада парубкові дуже сподобалася, і він негайно подався в поле, викопав яму, опустив у неї голову і тричі прокричав У царя трояна цапині вуха, у царя трояна цапині вуха, у царя трояна цапині вуха. Потім швиденько загріб яму і повернувся додому. На серці в нього відразу ж полегшало. За якийсь час на місці тієї ями виросли три бузинові гілки, гарні і рівні, мов свічки. Вівчарі побачили їх, зрізали дві гілочки і зробили собі з них сопілки. Але що за диво? Обидві сопілки, як тільки на них заграли, заговорили людським голосом У царя Трояна цапині вуха. Звістка про це швидко рознеслася по всьому околу, і невдовзі сам цар почув, як діти співають У царя трояна цапині вуха. І тоді він послав по парубка. Той відразу ж прийшов до палацу. Послухай, голубе, що це ти набрехав про мене людям? Сердито накинувся на нього цар. Сердешний парубок почав заприсягатися, що він нікому й слова не сказав про те, що бачив у царя. Тоді цар витяг шаблю і Хотів стяти йому голову. Парубок упав перед ним навколішки і розповів йому всю правду. Бідолаха заприсягався, що він сказав про це тільки землі, але на тому місці виросла бузина, і сопілки, що їх вирізали з неї вівчарі, розказують про це всім людям. Сів тоді цар із парубком на коней. І поїхали обидва на те місце, щоб переконатися, чи це справді так. Знайшли вони вже тільки одну єдину бузинову гілку, і цар звелів парубкові вирізати з неї сопілку. Коли той зробив сопілку і заграв на ній, мила сопілка пропищала людським голосом У царя Трояна цапині вуха. Тільки тепер переконався цар Троян, що на світі нічого не можна приховати. Він подарував парубкові життя і відтоді всім цирульникам дозволяв голити свою бороду. Кінець казочки